Те, що зараз відбувається в Україні, вже після 3,5 роки минуло, да, після Майдану, вас непокоїть? Ну, звичайно. Це страшна що трагедія. Роздирає серце вам? Ну, це страшна трагедія, це біда, це війна. І ви знаєте, і кожного дня ми ж так людські люди так, мабуть, влаштовані, що вони весь час жити в горі, весь час плакати, це теж неможливо. Да? Але це треба завжди пам'ятати. Кожної секунди, що зараз ми розмовляємо з вами, а там ті хлопці, які захищають нас. Да? І знаєте, що мене дратує в цій ситуації? Коли на Фейсбуці, да, там, коли йде пост, от, розповідають, як нещодавно, да, хоронили нашого розвідника, наприклад, да, або як гинуть хлопці, да, і про них розповідається. А рядом, а чуть ніже, хто так говорить, а ми на морі, а ми на Буковелі. А ми, я думаю, що зараз не той час, щоб постити такі, такі світські, так би мовити. Я не кажу, що треба кожного дня значить, скорбіти. Хоча ця скорбь, вона знаходиться всередині кожного нас. І тому ця величезна небезпека, яка, вона ж не скінчилася. Вона ж продовжується, ця небезпека. І ця небезпека буде тримати аж до тих пір, аж поки ми всі разом не зрозуміємо, що кожен з нас має робити те, щоб перемога була за нами.